Привіт. Ми щось давно з тобою не говорили про тебе. Бо, знаєш, все про мене, я там то, я розказую то, я тут полетів в самольоті, я купив машину, але ж є ти. І сьогодні, мій дорогий Катан, ми з тобою поговоримо про тебе. Вау. Ого! І це ти. А знаєш, Катусик, здавалось би, що да, вінця треба налити, але от, ти народився. Ти божий сосуд, який може стати чим завгодно. З цього гарного стаканчика можна пити вино, шампанське. Хтось сюди може горіляку наливати, а хтось такого буде пити чай. Але в даному випадку це ти. І ти народився. І сьогодні в нашому з тобою відео нам будуть потрібні деякі невеличкі речі. Перше – це цукерки. І старий, нікому не потрібний виноград, який називають ізюм, але він в шоколаді. І він нам також знадобиться. Уяви собі, ти взяв і народився. І це вже для тебе була невеличка перемога. Невеличка перемога, яка показує, що ти в свій час виграв, напевно, найголовніший марафон вообще в житті кожної людини. Тобі зараз небагато треба робити. Ну, типа, навчився спати, прирізались зуби. В тебе все твоє життя починається з перемог і з перевірок того, що ти вмієш. А потім, уяви собі, ти не розумієш, що говорять інші люди, але ти навчився ходити, там падав, навчився перевертатись, навчився щось там робити. Коротше, ти не розумієш, що тобі говорять люди, але ти зразу починаєш стільки всього досягати. Стільки, ну, уяви собі, зараз багато людей витрачають десятки годин або там днів, або навіть роки, щоб заново навчитися ходити. А ти це вже зробив. І в тебе прям все. Ти не знаєш, що ти не можеш. Шариш, ти взагалі не розумів, що хто говорить. І коли тобі казали, Діма, не йди туди, ти нікого не слухав і просто йшов, і пробував, і щось робив. І навіть якщо тобі батьки казали, зараз по дупі получиш, ну, типа, ти все одно не розумієш, що вони говорили. І ти постійно робив якісь переможки. А знаєш, що найкрутіше в тих, от в цих перемогах? Кожна твоя переможка, вона тебе мотивувала робити щось більше. Тому що це ти вмієш, а що ще ти вмієш робити? Тому ти не боявся, не слухав нікого і, ну, ти не розумів. І просто йшов вперед. І тут, коли ти почав розуміти, що говорять ці кожені мішки, хтось тобі сказав, що не треба цього робити, ти цього зробити не зможеш. І ти вперше послухався. Здавалось би, що таке одна гімняна чорна штучка, коли в тебе вон скільки перемог? Але це був тільки початок. Подумай про сім'ю свою, подумай про других, якщо на себе пофіг, не пригай, кіть, все норм буде. І коротше, тут трапляється така дивна річ. Ми починаємо прислуховуватись до людей, які насправді ніхіра не знають. Ніхіра не знають, що у нас в голові, ніхіра не знають, як ми можемо розкритися. Ніхіра ніхто не дає тобі спробувати вообще, хто ти. Хто я? Що ти? Навіщо ти? І взагалі, як ти маєш жити, як тобі подобається жити? У нас з'являються якісь дивні авторитети, тому що, ну, ти можеш йти по вулиці і в якомусь дворі тобі якийсь п'яний бидляк скаже, що чувак, в тебе ніколи нічого не вийде, тому що в тебе, блін, ну, обличчя якесь не таке. Або ти якось не так ходиш, або ти якийсь щупла, або ще якась штука. І ми до цього прислуховуємось. Просто дайте дупля. Ми слухаємо те, що нам говорить якийсь лєвий алкаш на вулиці. Так має бути. І знаєте, ребятки, ми от після цього всього йдемо в школу, і там знайомимося зі своїми першими братюнями, в нас з'являються якісь друзі, от це от все. І ми знаємо з ними дуже багато речей, які можна робити там, я не знаю, стрибати в пісок, плавати. Ми йдемо на якісь курси, якісь зали, і там в нас щось виходить. І це перші наші виграші, це перший пошук наших талантів, те, що нас буде заряджати до кінця нашого життя. Потім в школі почалося, що якась нещаслива вчителька буде казати тобі, що в тебе щось не вийде. Не роби цього, це явно не твоє.
тебе не виходить математика, в тебе не виходить мова, в тебе не виходить малювати. Все, що завгодно, якщо нічого не будеш робити з таким своїм підходом, ти завершиш своє життя десь як алкоголік під забором, або нас чомусь завжди слали, сказали, що ви будете двірниками. Ніби це щось погане. І ця вся штука, вона якби, знаєте, формує капля за каплею, вона формує в тобі якісь такі комплекси, що ти... Ну, знаєте, ви ж багато людей зустрічали, які казали, от сам я кажу, що граматика – це не моє. І це насправді не тому, що я не можу, це насправді тому, що я не стараюсь, тому що мені стільки разів казали, що граматика – це не моє, що тут маєте, що маєте. А потім ще і дівчина якась тобі сказала, що ти їй не подобаєшся, і ти не гарний. І тут повний сет підразкових комплексів. Ви виходите зі школи, і вам, коротше, треба якимось чином, ну, всі кажуть, будувати своє життя. Чи йти в університет, чи не йти в університет, чи взагалі хрін знає, що робити. І от ви починаєте витягати якісь ідеї, які за своє довге життя у вас є багато червоних і зовсім трошки таких шоколадних штучок. І ви починаєте витягати. А стану я художником. І тут починається. Та як можна прогодувати сім'ю, будучи художником? Що ти будеш робити? І от ця от штучечка, яку ви витягнули, вона йде геть. А на її місце приходить комплекс. А то й два. Страх того, що ви не можете кимось бути, не можете щось створити. Не то, не твоє, не треба цього робити. І все. Ідея стати художником не завжди похована, тому що ви йдете на економічний, на комп'ютерні науки, бо треба ж в IT попасти. Це ж от, як раніше ребятки казали, будьте юристом або економістом, це ж важливо. І в результаті тої штуки ви трошечки губите своїх червоних штучок і додаєте собі трошки запретів, трошки того, що не можна робити. Тут ще, ребят, треба додати те, що навкруги буде багато людей, які тобі кажуть, що ти можеш, що не можеш. Ну, наприклад, коли я створював україномовний контент або канал, і зараз його веду, приходять багато людей. Давай не створюй, ти не можеш говорити українською. В тебе поганий прикус. Йоп, твоя мать, в тебе лице. Або як наша людина, із-за якої я створив це все. Людина боялась, що з її українським не можна створювати україномовний контент. А уявіть, скільки людей, які переживають, що вони не можуть створити свій контент, тому що вони недостатньо хороші, вони недостатньо добре говорять на камеру, вони недостатньо красиві, вони не можуть цього робити, тому що, а що люди подумають? То ж тобі 35, а ти якоюсь фігньою займаєшся, вон, якісь цукорки в стакан кладеш, а? То ж не можна так, що люди подумають? У сраку суспільство. І в результаті наше життя якесь дуже дивне. Ми губимо свої червоні штучки і про це не жалкуємо, тому що, ну, їх же ще багато, все життя попереду. І при цьому, божечки, як ми піклуємось про те, що скажуть люди. Люди, яких ми навіть ніколи не знали і ніколи не побачимо. А батьки, божечки, спробуйте в кого от в моєму віці поміняти роботу. Та то ж не можна, то ж має бути стабільність. Ти ж працюєш добре, чого тобі кудись треба йти? Чого тобі переїжджати? Чого тобі щось нове шукати? Не треба. Тобі що, зараз погано? Та курва, може погано. Але дуже багато людей, із-за того, що їм все це пробудували, вони це все постійно будують. Роблять якісь проблемки. І щось слухають, хто говорить щось в Фейсбуці про них, в Інстаграмі, за спиною. А уявіть, що ви не знали, що про вас щось погано сказали в Фейсбуці. Ви, бляха, виключили коментар. Вам хтось сказав, що ви, наприклад, погано спілкуєтесь. У вас погана буква «Р». Або ви не красиві. Що завгодно. Знаєте, ці совєтчики. І ви такі... Що за стук? Так. Хто там? Ти хто? Я. Це ти з майбутнього. Тобто, вдягатись я нормально не стану. І ще більше не схудну. А що там з лямом? Ну, а є якісь хороші новини? А який це рік карантину? Другий? Ну,
Скоро відкриють Польщу і можна буде поїхати за парувками його белою. Ну, вже не так погано. Так, а що тобі треба? Я прийшов з майбутнього, щоб передати повідомлення через тебе. Тут секретні файли. Розкажи про них всьому людству. Ребята, знаєте, що це? Це 4 гарячі вакансії від компанії «Логіка». В них більш 300 вакансій, але самі ці 4 – це той меседж, який я мав передати вам від мене з майбутнього. Вообще, компанія «Логіка» запрошує інженерів зі всієї країни доєднатися до себе. І зараз навіть не треба переїжджати, все ремоут. Але якщо хочете в офіс і проживаєте у Львові, Києві, Одесі чи Рівному, там є офіс, їдіть, використовуйте. Знаєте, що відрізняє логіку від всіх інших компаній? І що? Там майже немає джунів. 40% мідли, а все решта сіньори і техліди. Тому, якщо ви любите інтелектуальні батли, то можна або заробитися з кимось холівор, або робити цікавий проект з одним із найрозумніших розробників в Україні. А якщо на ці 4 вакансії, які от там внизу, в описі побачите, ви прийдете, подасте своє резюме і напишете «Я від Малеєва», то отримуєте ще штуку баксів бонусу. Штуку! Штуку баксів. Знаєте, скільки мені тут інтеграції треба робити за штуку баксів? А ви так, ха-ха! Прийшов логіку. Працюєш з крутими ребятами, працюєш на крутих і цікавих проектах, і от це от все ще штука баксів. Ну, йоперний театр. І хто відмовиться? Так що давайте за посиланням, пам'ятайте. Від Малеєва. Напишіть, чи ви від Малеєва в коментарях до CV і отримуєте штуку баксів. А. Ух! Ці, знаєте, ви ні запні, ні запальні рекламні інтеграції іноді от наступають. Ой. Коротше. На чому я зупинився? А, ну да. І уявіть собі, що хтось сказав про вас якесь гівно, а ви про це не знали. І ви чисті. І прикиньте, будучи малим гівнюком, не маючи досвіду, не розуміючи, що від вас хочуть люди, і не слухаючи нікого, ви досягнули набагато більше, ніж зараз. Ніж ви вчились ходити, літати, срати, читати. Ви навчились в дитинстві читати, а зараз боїтеся вивчити якусь нову технологію. Це ж звіздець, ребята. Може нам всім краще бути німими і глухими і не знати, що ми можемо, а чого ми не можемо? Може, не треба так багато всіх навкруги слухати? І з однієї сторони, ви можете сказати, Дімон, ну, в мене ж є багато людей, які набагато більше досвіду, ніж я мають. І ці люди хочуть мені допомагати, наприклад, батьки, наприклад, мої родичі. Вони ж старші і мудрі, ти що, не чув твої казки про мудреців, яких всі молоді відігнали і сказали, будемо править тут самі? Ребятки, старших людей, звичайно, треба слухати. Слухати, як зварити борщ. Слухати, як поступати в відносинах. Слухати до багатьох речей. Прислухайтеся, але ніколи не слухайте, що вам можна робити чи не можна робити. Просто подумайте, це трошки дивно, що люди минулого говорять, як жити тобі в майбутньому. І це не значить, що вони погані, це не значить, що вони хороші. Це просто люди, які не звикли до теперішнього часу. Свої часи вони якогось дядька, який зараз мертвий, лежить посеред піраміди в Москві, носили з ним значочок і називали вождь. Чи знають ці люди, як жити зараз? Напевно, так, бо вони живуть і все в них добре, вони щасливі. Але чи знають вони, як будувати своє майбутнє зараз? А тут же хрен знає. Скоро ви таким будете, і ваші діти будуть сміятися з того, що ви когось назвали сідовласим гетьманом, чи ще якоюсь штукою. Це для них буде дико, і якщо ви навіть будете згадувати це в майбутньому, для вас також це буде дико, тому що світ постійно змінюється. І ніхто не знає, що можна робити, а що не можна робити. Звичайно, не включаючи там уголовний кодекс і моральні принципи. Але в цілому, ніхто не знає, що буде завтра. Ніхто не знає, що вистрілить, що не вистрілить. Якщо б всі знали, як жити, якщо б люди, які вчать нас жити, вчили б нас 10 років, в них була б один, в них був би один нормальний совет. Купуй клятий біткоін.
І це зробило би нас всіх успішними, вже багатими, і просто би зберегло нас від великої кількості проблем. Тому ніколи, господи, ніколи не слухайте навіть своїх батьків в тому, що ви не зможете або можете, що вам підвласне або не підвласне. Курва, все, пробуйте. Just do it! Make your dreams come true! І ми тут з вами поговорили, що маму не треба слухати. А в інтернеті взагалі не треба нічого слухати, нікого. Взагалі, в цілому світі ніхто не знає, що у вас в голові. Нікому ви не можете передати свою ідею настільки, що вони вас можуть підтримати або не підтримати. Знаєте, навіть ці советчики, які підходять та кажуть, слухай, я не експерт, але я думаю, тобі не треба цього робити. І увірше, якби ви слухали всіх, а от якщо послухати в інтернеті і почитати в коментарях, що вам треба робити, а що не треба робити, то вийде отака шляпа. І тут треба подумати. Уявіть собі, якщо ви будете слухати інших людей, чиє життя ви проживете? Якщо ви не вірите в квантове безсмертя, то ваше життя супер коротеньке. Прям от тут це просто щолк. А якщо ви навіть вірите в квантове безсмертя, уявіть всю життя, все ваше безкінечне життя ви будете проживати за словами якоїсь тітки з Лупасранська. За людиною, яка максимальне знання її технологічного прогресу – це відправляти стікери з Паскою на Паску. Уявіть просто все життя – жити не своє життя, а жити так, як від вас очікують якісь інші люди. Тому, ребят, шукайте тих, хто вас підтримує. Шукайте тих, хто скаже вам, не ваша ідея не спрацює, а знаєш, що тобі треба, щоб покращити ідею? Бо такі люди додають ваше життя трошечки мотивації. Навіть якщо вам страшно, але вас хтось вірить, це набагато легше. Тому, якщо вам потрібно, щоб вас хтось повірив, вас і я. Я впевнений, що ви зможете зробити все, що вам хочеться. І просто пам'ятайте, що життя ваше ви почали тільки з однією тою штучкою. Однією, а ви бачите, під вашою горою страхів того, що ви не можете зробити, є ваші божі іскорки, які треба хранити і не слухати якихось долбйобів, які не знають, що ви ще в цьому світі покажете. Так що змінюйте світ. Ви почали з однієї штуки. Все, я вас вірю. Все, ребят, в мене ракурси закінчились, тому отримаю так. Дякую, що додивились аж до цього моменту. Надіюсь, що я вас змотивував щось зробити. А якщо змотивував, поставте лайк, комент, дзвіночок, підпишіться, а може навіть станьте нашим патреоном. І найголовніше, не хворійте мені і не слухайте всяких дебілів.